коли вони взяли в оренду водний об'єкт і хочуть зайнятися серйозно рибництвом і запустити туди малька досить хороших порід риб, да, то давайте їм підтримаємо їхні витрати на придбання цього малька. Ми обрахували вартість середня, яка коштує цей мальок, то ми вважаємо, що це десь порядка, компенсація повинна бути порядка 1000 гривень на гектар водного об'єкта.